сім, чи там міністерський, той, що на оболоні. Більше 8 років, більше, ніж 300 сімей чекає на завершення будівництва та отримання своїх ключів від власних квартир. Але на сьогоднішній день ми зіштовхнулися з рейдерством в Україні. Відносно нашого будинку, Сходній інвест має намір не завершити будівництво, а можливо її забрати ті квартири, що в нас вже є. І ми вимагаємо і просимо суд справедливого судочинства, а також завершення будівництва від всіх учасників, які відносяться до даної забудови. Хто рейдерам Сходній інвест? Хто рейдерам Сходній інвест? Хто рейдерам Сходній інвест? Віддайте наші законні квартири! Наші законні квартири. Нехай вам справедливого судочинства.